Городоцька, оперний «Магнус», театр імені Марії Зеньковецької. Гарно сьогодні театр Зеньковецької виглядає. Вулиця торгова. Ніколи не знав, що він торгує. А і Львів, вказівники, де що знаходиться. Будемо йти далі. Пройдемось, ми так давно не ходили вздовж театру Марії Зеньковецької. Ну і звідси видно колишній добробут. Хмарки сьогодні гарні над Львовом. Це у нас 19-та година. Хочу нагадати, що Nokia поїхала відпочивати у відпустку. Вперше за 20 років Nokia у відпустці. Її тимчасово заміняє браслет. А тут на горі в театрі, якщо не знаєте, тут люди живуть, квартири мають. Взагалі цікава споруда, театр Скарбика. Можливо, колись про нього щось більше розкажемо. А поки що йдемо в центральну частину міста. Пройдемось по вулиці Яна Жишки. Теж вона у нас іноді є на відео, але рідко попадає. Частіше ми ходимо вулицю Лесі Українки. Давайте заглянемо вулицю Яна Жишки. Вона справді нагадує Прагу. Та багато вулиць у Львові нагадують Прагу. А Яна Жишки одна з них. Ресторація Гендельвин. Кав'ярня СДВ. Теж вважається модною кав'ярнею у Львові. Так буває, що... Не буду казати, як буває, всі знаєте, як буває. Я знаю, нам казали курси валют показати. Зараз так важко показати курси валют, їх заборонено показувати великими буквами. Тому їх пишуть тільки маленькими буквами. Можна хіба в банку показувати. А, от вулиця Насті Українки пішла праворуч. Там оперний театр видно. З того керунку ми прийшли. Сідає сонце, тому такі кольори в той бік. В цей бік будуть кольори живіші.
що ми тут маємо? Що не хочеш? Подивилися, Краківська, ми перейдемося по Олесі Українки. Бачите, там, де підсвічується сонце, воно так гарно виглядає. Це, як завжди, скрипалька, продаж квітів. Йдемо далі.